Вітаю в ефірі новини на ЮА-Рівне у студії Аліна Примак. На 5 мандатів до Верховної Ради України наступного скликання від Рівненської області на виборах 21 липня претендуватимуть 60 кандидатів-мажоритарників. 25 червня Центральна виборча комісія завершила процес реєстрації учасників виборчих перегонів. З-поміж 60 кандидатів у депутати Верховної Ради України на 5 одномандатних виборчих округах Рівненської області 25 самовисуванців та 35 кандидатів, яких висунули політичні партії. На ваших екранах імена та прізвища людей, які виборців побачать у бюлетенях 21 липня. Так, найбільше кандидатів у депутати зареєструвалися на 152-му та 156-му одномандатних виборчих округах по 14. За депутатський мандат від 152-го виборчого округу поспоряджаються 6 самовисуванців та 8 кандидатів від політичних партій. Такий же розподіл між самовисуванцями та висуванцями політичних партій на 156-му одномандатному виборчому окрузі, який включає Березнівський, Костопільський і Сарненський райони області. На 153-му виборчому окрузі, це частина міста Рівного, Рівненський, Острозький, Корецький і Гущанський райони, зареєструвалося 9 кандидатів, 4 самовисуванців і 5 висуванців від політичних партій. 11 кандидатів, 3 самовисуванців та 8 висуванців від політичних партій зареєстровані на 154-му виборчому окрузі. Це Дубенський, Здолбунівський, Радивилівський, Млинівський та Демидівський райони області. 12 кандидатів зареєстровані на 155-му виборчому окрузі. Це Володимирецький, Дубровицький, Рокитнівський та Зарічненський райони. Тут 6 самовисуванців та 6 висуванців від політичних партій. Детальний аналіз кандидатів в народні депутати згодом буде опубліковано на нашому сайті, тобто ми проаналізуємо їхні передвиборчі програми, а також загалом проаналізуємо те, як вони раніше балотувалися, чи загалом раніше балотувалися в народні депутати або на якісь інші вибори. Страви, забруднені сальмонелою, стали причиною отруєння людей в рівненському пабі «Бочка». Про це повідомив завідувач епідвідділу обласного лабораторного центру Віктор Мороз. З його слів, під час епідеміологічного розслідування фахівці установи відібрали проби з кухонних поверхень їжі та води. Загалом 30 зразків. Обстежили також і працівників закладу. В результаті, як повідомив Віктор Мороз, з 30 проб у 22 було виявлено кишкову паличку в курячих яйцях та соусі тартар сальмонелу. Також на руках одного із кухарів був стафілокок. За результатами розслідування було встановлено, що причиною отруєння людей в пабі «Бочка» було вживання страв, забруднених сальмонелою. Ну і встановлено ряд причин, ряд умов, які могли посприяти виникненню цього спалаху. Це ряд недоліків, зокрема, це недотримання в закладі поточності приготування страв, порушення процесу розмороження сировини, відсутність контролю температурного режиму в холодильнику, порушення товарного сусідства. Нагадаємо, 19 червня на сторінці Рівненського обласного лабораторного центру з'явилася інформація про те, що за медичною допомогою з ознаками гострої кишкової інфекції звернулося 5 жителів міста Рівне. Своє захворювання вони пов'язують зі вживанням страв у пабі «Бочка». Серед захворілих – 3-річна дитина. Як розповів тоді керівник установи Роман Сафонов, в інфекційне відділення Центральної міської лікарні госпіталізували 3 хворих, ще 2 лікувалися амбулаторно. Ми зателефонували до власника «Бочки» Василя Гайдура цю ситуацію. Нашим журналістам він прокоментував так. Не хочу, кожен даю. І те, що я даю, пишуть неправильно. Я з дружкою зустрічались десь в якомусь кафе. От там, де ви зустрічались, за останні пару днів в кафе, ведіть свій телеканал, поїдьте туди, поснімайте ту кухню, потім прийдете, снімете кухню «Бочки» і зробите висновок, результат, тобто різницю побачите. От там, де ви п'єте каву завжди, зніміть там кухню і знімете мою кухню. У центрі Рівного в новобудові спалахнула пожежа. Коротке відео того, як із багатоповерхівки, яку завершують будувати на вулиці Гетьмана Мазепи, йде чорний дим, виклали очевидці у спільноті Рівне 1283. Інформацію про пожежу підтвердив речник служби порятунку області Дмитро Мельник. Він повідомив, що близько 10-ї ранку співробітники ДСНС отримали виклик, а коли приїхали на місце, то з'ясували, що на 3-му поверсі горіло будівельне сміття. Пожежу швидко загасили, сказав речник, ніхто з людей не травмувався. Причину загорання ще будуть встановлювати. З
Справу щодо обвинувачення таксиста, який скоїв смертельну ДТП, в якій загинув відеооператор четвертої влади Валерій Мартинюк, визначили до розгляду по суті. Сьогодні в Рівненському міському суді відбулося підготовче засідання, на якому призначили дату першого судового розгляду. Відбутися вона має 4 липня. Нагадаємо, ДТП, в якій загинув оператор агентства журналістських розслідувань «Четверта влада» Валерій Мартинюк, сталося 1 червня минулого року на вулиці Дубенська у Рівному. Фото з місця аварії на ваших екранах. Валерій Мартинюк з журналісткою Анною Калаур їхали в таксі, яке зіткнулося із рейсовим автобусом на вулиці Дубенська в обласному центрі. Таксиста Едуарда Голюга обвинувачують у тому, що він на автомобілі Рено перетнув подвійну суцільну розмітку і на зустрічній смузі зіткнувся з автобусом. Вважаю, що підстав для повернення обвинувального акту прокурору немає. Крім того, відсутні підстави для закриття кримінального провадження за статтею 284 Кримінально-процесуального кодексу України. За таких обставин вважаю за необхідне призначити обвинувальний акт у вказаному кримінальному провадженні до судового розгляду та слухати справу у відкритому судовому засіданні. Немає обґрунтованих заперечень проти думки прокурора, проте хотів би наголосити на ту обставину, що відповідно до заключення щодо причин, які перебували в причинному зв'язку до виникнення ДТП, зокрема, чітко зазначена та обставина, що інший учасник дорожньої транспортної події, а саме водій автобуса, внаслідок своїх дій, згідно заключення експертизи, чітко зазначено, що його дії перебувають в причинному зв'язку з настанням цієї аварії. В той же період до кримінальної відповідальності вказана особа не притягується. Суд має розглядати в рамках пред'явленого обвинувачення. За межі пред'явленого обвинувачення суд не має права. Ми не досліджуємо, я не маю права виходити навіть на підготовчому судовому засіданні за межі. Ніяких абсолютно доказів досліджувати щось іншого про те, що ви говорите, я не маю права навіть прокурора вимагати, щоб він мені надавав якісь докази тому всьому. То ви вважаєте можливо за призначення справи до суду? Я не маю серйозних підстав для заперечення, проте я висловив свою думку. На даний час ви вважаєте, що можливо призначати суд. Правильно вас розумію? Правильно розумієте. Суд правильно зрозумів? Я хочу сказати, що добре, що нарешті справа зрушилася з мертвої точки, і ми надіємося на сьогоднішній день на справедливе покарання винного. Людини винної в смерті нашого сина. Кожен вам має нести відповідальність за свій вчинок, раз. А друге, є відео, яке показує, якщо б людина, б ця водій, не розвернула на 180 градусів автомобіль, нічого не було. Поспіху ніякого не було. Не було ніякої причин для того, щоб робити цей маневр, який, до речі, і привів до смертельного зіткнення. Козацький обоз вирушив сьогодні з Рівного до Берестечка. Такий похід відбувається 9-й рік поспіль, який щороку його приурочили до 368-ї річниці битви війська Богдана Хмельницького проти армії Речі Посполитої. 100 кілометрів за 3 дні подолають ці козаки на підводах та конях. Кінцева точка їхнього маршруту – село Пляшева Радивилівського району, де вшановуватимуть пам'ять полеглих у битві проти війська Речі Посполитої козаків. Цьогоріч це 368-ма річниця. Щоб люди дивилися, щоб вони не забували, що козаки в нас існують і на війні, і тут. А вони постійно нас зустрічають в кожному селі, в кожному місті. Вибігають, вони вже знають, що козаки йдуть, наче все нормально. Одна із зупинок обозу у Млинові на святкуванні Дня Конституції. Із зупинками та ночівлею козаки доберуться до Пляшови до ранку суботи. Єдиним елементом підготовки, за словами отамана, була верхова їзда. За кіньми в товаристві «Рівненська Січ» доглядає Олена Яворська. На цей раз вона єдина жінка, яка долучилася до козацького походу в Берестечко. Це треба коня чувствувати. От, наприклад, перед тим, як виїхати, я свого коня час чистила, щоб він був гарний. Це коня подобається, коня завжди люблю, ласку, як і люди. От, і ми з нею перший день сьогодні познайомились, бо її привезли. От, це атамана Зорька, вже він придумав це кличку. Вона не була під сідлом, це ми перший сьогодні раз з нею. Поки я чистила її, я з нею познайомилась, подивилась, що за кінь. Тобто війшла довіру до коня і з нами вже по дорозі було легко. Серед козаків, що вирушають у похід, Оксен Семидуб, чоловікові 93 роки, а його козацькому строю 25. Живу в Харкові. Ну, а
Рівно – це моє любиме місце. Сили маю і крепко ще шаблю держу. І кажу, поки Україна, діло, все біда в тому, що українець на своїй землі виживає. Виживає, понімаєте, люди виживають, в тому числі і я. А богує надо мною, хто його знає хто. Разний зайда. Проводжати козаків у похід щороку виходять вихованці сусіднього з бульваром Хмельницького дитячого садочка номер 14. Анастасія Бачук, Микола Штемпель. Новини ЮА Рівне. Наразі у мене все. Більше новин дивіться у нашому вечірньому випуску о 19:00. До зустрічі.